У Мутині, що на Кралевеччині, багатолюдно святкують День села. Приїхали на свято з усіх куточків України і за її меж. Біля місцевого будинку культури усіх частують млинцями. Це особливі млинці, зазначає уродженець села, головний лікар Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох. Кулінарною родзинкою села Мутин є млинці на дріжджах, тісто. Ось, і вони обов'язково подаються з вижареним салом. Ну, їх треба, щоб були дрожжі свіжі, щоб була муцицька хорошенька, просіяна, щоб вже ж була мука. І в хорошому настрої. І да, в хорошому, з душею, щоб усе робилося, ну як, з душею. О, і тепленька водичка розколотить, тоді ще підбить їх. І вони тоді вже сходять і сходять, і тоді вже треба й пекти. Сюди не яєць не треба, не масла, нічого не треба сюди. Дуже любимо нашу традицію пекти на всі свята схожені блинці. І частувати людей чарочкою блинець і сало. Тим, хто на свято до Мутина завітав вперше, працівник сільради Ольга Клеба розповідає історію їх населеного пункту. Перші згадки про село датуються кінцем 17 століття, тож Мутин має більш ніж тривікову історію. Що стосується назви, то є кілька версій її походження. Вдале географічне розташування зробило так, що тут селилися люди на березі сяючого швидкоплинного сейму, в якого впадає притока Інгул. І ось коли ці дві такі потужні водяні стихії стикалися, то утворювалася мутна вода. Тому і назвали село Мутин. А за іншим повір'ям, в кінці 17 століття на цьому березі поселився козак, якого звали Мут. Тому пішла назва села Мутин. Для наших односельців козак Мут все-таки символ, тому ми більш схиляємося до іншої версії про виникнення, про історію нашого села. Тому козак Мут є символом нашого села. Пані Ольга розповідає, дуже любить своє село. Свого часу поїхала до столиці, але душа просилася додому. Далекими дорогами, бурхливими ріками лине серденько моє додому, до землі неньки, до братів моїх, до сестер, до друзів моїх, до дитинства босоногого, до мрій шалених, до села мого Мути. Я особисто мама трьох дітей, дружина учасника АТО. Деякий час ми з чоловіком мешкали в місті Київ, але все-таки поклик душі рідної землі змусив нас з чоловіком забрати своїх трьох донечок і повернутися в рідне село, тому що я люблю цих людей, цю неймовірну і дуже гарну природу. Але і ті, хто залишив село, приїжджають сюди дуже часто. Зізнаються, кличе особлива енергетика, доброзичливі люди та чудова природа. Я завжди приїжджаю, бо це ж моя батьківщина. В мене завжди тут гарний настрій, родина. Он сину дуже моєму подобається. Так, тут енергетика дуже позитивна. Всі люди усміхнені. Такої природи нету нігде. Просто по лугу ти виходиш і цей звичайний запах в ліс, ти заходиш там, ми були в Новомутіні, в Сосновому лісу. Заходиш, все пахне, все живе. В Європі цього немає. В Європі є зелень, але вона не пахне. Самобутність села також в народній творчості. Аматорський фольклорний автентичний колектив «Мутинчанка», який відомий далеко за межами Сумщини, дарує односельцям та гостям святковий настрій з місцевим колоритом. Праві рук місцевих майстрів присвячена ціла виставка їх робіт у будинку культури.
Про експонати і навіть про кожного з авторів цих виробів детально розповідає Володимир Горох. Це не промисли, це самобутня та культура, яка може бути притаманною тільки от кожному селу. Є щось така ізюминка якась, що, яка характеризує навіть на рівні Кролевеччини кожне село, кожну громаду невеличку. Сьогодні бачите велике розмаїття рушників, виробів із стрічок, із паперу, з хліба ці кольорові картини, віночки українські, скільки багато живопису. І дійсно велика колекція рушників, рушників, яких вишивали гладдю, називають. Є вишивки по бісеру, і мені дуже приємно представити ось якраз тут картини нашого земляка Олександра Петровича Мицника. Це багатодітна сім'я була. Він зараз є народним художником Росії, живе в місті Екатеринбург і працює в жанрі ось такого українського барокко, як ми кажемо. В той же час його картини наповнені великим змістом, любов'ю до рідного села, до України. Мутин подарувала країні чимало відомих людей – лікарів, педагогів, керівників установ, художників. Причина, пояснює Володимир Горох, у тому, що у селі молодь швидко дорослішає, міцнішає характером і вчиться відповідальності. Це сімейне свято, я вважаю. То Кущу громада села – це велика одна сім'я. Ну і не винятком є моє рідне село Мутин, моя батьківщина, де зарита моя пуповина. Чудове, красиве село з великими історичними традиціями, з козацьким корінням родоводу. Село, яке, попри всі негаразди, сьогодні живе. І одна велика сім'я. Я без перебільшення скажу, тому що, на мій погляд, чим відрізняються взагалі селяни, от жителі села від мешканців міста? Тому що тут все на виду, всі добре знають один одного, спільні турботи, спільні проблеми, спільні свята, тут створюються сім'ї, народжуються дітки, і дійсно все це на виду. Стратити, як ми кажемо, ну це буде неправильно, і на людський осуд, і на людське слово дуже важко потім завоювати, відвоювати, скажімо так, свій статус і своє місце десь от серед цієї громади. Що нам тоді, коли ми виходили на дорогу вже життєву таку після закінчення школи, могли дати батьки? Крім тієї копійки невеликої, любові своєї, материнського благословіння. Нічого. Ми йшли у світи, поступали, вступали до середніх вищих учбових закладів, жили в гуртожитках самостійно, тільки, вибачте, там за торбою додому приїздили, і то в залежності, де вчились. Ми були самостійні, ми рано навчилися бути самостійними. Уродженцем села є також і ректор Глухівського національного педагогічного університету. Переконаний, особливість Мутина у працьовитості його людей. Люди тут працьовиті, люблять своє село, люблять свій район, область, державу. Я думаю, що їх працьовитість дає можливість і вибудовує перспективу розвитку нашого села. Зі святом село Мутин і його громаду вітають артисти обласної філармонії. Підготували особливу програму, присвячену любові до рідного краю. Слово перелю і повтори за мною кривато, і Дніпрові, Донбаси, Карпати. Я люблю країну свою, я люблю країну свою. Старостолітне село, там
давно мене